У курортній затоці під Одесою не вщухає скандал із забудовою піщаних пляжів. Нагадаю, це рішення депутатів селищної ради обурило місцевих жителів. Сьогодні вони прийшли до народних обранців поставити свої запитання, чи вдалося, бачив Андрій Анастасов. Жителі Затоки прийшли на сесію селищної ради. З'ясувати в депутатів, чому пізно ввечері 11 жовтня таємно від людей ті провели сесію та затвердили план, що передбачає забудову пляжів приватними особами. Але з невідомих причин депутати не з'явились. Із 13 обранців у залі лише один. Кворума нет, поэтому я открыл сессию, но так как этот, я ее и закрываю. Люди обурені, нагадують, таємній сесії передували громадські слухання щодо узбережжя. Частина громадян взагалі туди не потрапила, не пускали тітушки. Інші уперше побачили документацію на стінах. Причому термін подання зауважень до цих проєктів становив лише один день. Я, наприклад, стою ось тут в коридорі, мені нічого не зрозуміло і не видно. Так як я цю карту бачу перший раз перед очима, для мене тут дуже багато питань. Слухання проводив ось цей чоловік, Дмитро Кукал, начальник земельного відділу селищної ради. Намагаємось запитати в нього, як протягом одного дня можна вивчити складні креслення та ще й подати свої пропозиції. Але посадовець від нас просто тікає. Можна вам вопрос задати касательно? Ні, не можу. Чому? Тому. А от селищний голова відповідає, законодавство чітко не визначає, скільки часу документи може вивчати громада. Мовляв, сказано протягом місяця. А цю фразу в Затоці розтлумачили по-своєму. Тобто, один день або 10 днів там не указано. Може, в один день, а може бути і в місяць. Місцеві жителі тим часом не знають, що й робити. Побоюються, що депутати знову зберуться на таємну сесію і почнуть розподіляти земельні ділянки під забудову вже конкретним особам. А на сьогоднішній день я більше, ніж впевнена, що технічна документація вже розроблена. Осталось тільки останній шаг – присвоїти кадастрові номери і роздати людям, які вже обілечені, які вже заплатили за ці землі. Нагадаю, йдеться про півсотні гектарів на самісінькому узбережжі Чорного моря. Прокуратура відкрила кримінальне провадження та розслідує можливі порушення земельного законодавства. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал Інтер, Одеська область.